бачимо, що за ці дві дні, минулі після вашого призначення, прозвучали якісь політичні заяви з цього приводу. У нас склалося враження, що на вас навіть вже чиниться якийсь тиск. Там, то ви підтвердіть це, або спростіть, будь ласка, і дайте відповідь на коротке питання. Документи на ПДШ вже пішли в Київ. Все. Значить, до мене прийшли дійсно два звернення. Це громадського об'єднання «Майдан» і політичної сили «Свобода», де вони висловили свою позицію стосовно цього призначення. Значить, я Володимиру Івановичу мав вчора з ним зустріч і запропонував. Кажу: Володимир Іванович, я вас дуже прошу, от є сьогодні такі заяви. Зустріньтеся з цими людьми. Я сьогодні готовий йти зустрічатися з усіма, бо на всі мають на це право. Значить, запитати і так далі. Ідіть і поясніть по тих питаннях, які вони сьогодні ставлять тут і будуть ставити перед вами. Він сказав, погодився, що да, я піду і буду з ними зустрічатись. Сьогодні я йому телефонував, він каже: Олександрович, я отримав запалення, не знаю, чи одностороннє, чи двостороннє, але я сьогодні лікуюсь, каже. Документи на нього ще не пішли. Він ще на сьогоднішній день їх оформляє. Частина документів. Але між вами є, ви передумали. Ви своє рішення. То, що каже Майдан і Свобода, ви знаєте. Чи ви не передумали? Мені дуже важливо, яке він рішення прийме для себе. Мені дуже важливо, я запропонував цим людям, яким я зараз озвучу, головами адміністрації, заступником, щоб вони цього хотіли. І якщо завтра їм також, і я буду бачити також, що, можливо, я ж не можу всіх знати від і до, від дитинства і так далі.